і ми розуміємо, що не лише одними новими групами можливо зробити такий захист. Захист складається з багатошарових конструкцій, і потрібні захист і РЕБа, і ПВО, і мобільні вогневі групи, і конструктивний захист інженерними спорудами. Саме завдяки тому, що буде такий багатослойний, багатошаровий цей захист, зможемо захистити ці об'єкти. Тобто не лише від вогневих груп. Я скажу так, акцент на вогневі групи є. І ми зараз спілкуємось із бізнесом, із підприємствами, із думами, як виділити кошти з бюджету.